Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Боданов, коментуючи загибель громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон, заявив, що ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю. Холоднокровне вбивство відомої мовознавиці – виклик для всього українського суспільства, злочин проти основоположних прав і свобод українців. Ця трагедія вкотре продемонструвала. Ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю, написав він в телеграмі. За його словами, Ірина Фаріон загинула за українську позицію. Ми не маємо права терпіти подібні злочини і продовжуємо захищати Україну як на фронті, так і всередині нашої держави, додав Буданов. 22 липня мешканці та гості Львова попрощались з народною депутаткою 7-го скликання мовознавицею Іриною Фаріон. Софія Самчишин розповіла, що її мати Ірина Фаріон планувала відпочити з сім'єю на морі перед тим, як її вбили. Про це передає кореспондент Главкома. Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море, нарешті відпочити. Ти мені телефоном казала, що хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити. Ти хотіла побути з нами, розповідає донька Фаріон. Софія Самчишин зазначила, що в останній свій день Фаріон забирала внука Дмитра із садочка. В останній твій день та й Дмитра забрала з садка. Ти хотіла побути з ним, хотіла побути з нами, додала донька мовознавиці. Убивство мовознавиці та громадської діячки Ірина Фаріон готувала щонайменше місяць. Чоловік, який є головним підозрюваним, діяв професійно та міг мати спільників. Про це пишуть Суспільна та 24 канали з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Правоохоронці стверджують, що окуляри і капелюх, які носив підозрюваний, він навмисно обрав для маскування. Також він мав невелику сумку, де могла бути зброя. На камерах чоловіка вперше зафіксували 11 липня. У двір Фаріон він приходив щодня, окрім суботи і неділі. Наразі основною версією, за даними джерел 24 каналу, є замовне вбивство. Правоохоронці досліджують записи з відеокамери, вивчають одяг та поведінку підозрюваного, а у нього була нетипова хода. Там також зазначають, що підозрюваний чоловік професіонал, не та людина, яка вперше взяла в руки зброю. Він прорахував усі варіанти розвитку події, вистрілив у мовознавицю, коли в мікрорайоні не працювали камери. Крім того, у нього могли бути спільники. Мешканці будинку загиблої розповіли, що протягом кількох тижнів бачили підозрюваного молодика, який від ранку до вечора сидів на лавці неподалік. Глава МЗС Ігор Клименко сказав, що про хлопця поки нічого не відомо. Проте він справді кілька днів перебував поблизу будинку, визначений час, ймовірно, є нападником. У соціальних мережах опублікували фотографії хлопця, які згодом оприлюднила поліція. Мешканці також звернули увагу на те, що молодик, який сидів неподалік їхнього будинку, носив панаму та окуляри, також був одягнений у кофту з довгими рукавами, попри спеку. Також у мережі ширилося ще одне відео, нібито підозрюваного в убивстві Фаріон, проте ця інформація виявилась неправдивою. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що наразі розглядають одну з найбільш основних версій. Це справа рук президента РФ та його прихвостнів з ФСБ, КГБ. Їхній почерк, аби дестабілізувати ситуацію та збудоражити суспільство, кинувши стрілки на банку українську владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.